Пан Муратов є один із найбільш досвідчених митників, і він мав і має авторитет людини, яка фахово знається в тій справі, якою займається. Питання трішечки в іншому, що статус його виконуючого обов'язки. Питання трішечки в тому, що міра його відповідальності не відповідає його ресурсу. На жаль, на сьогодні у керівника Митної адміністрації України надзвичайно мало ресурсу, починаючи з кадрових призначень, які абсолютно всі на сьогодні, як я бачу, спостерігаю, кадрові призначення вищого ешелону належать не керівнику Митної адміністрації, а комусь іншому. Закінчуючи питаннями фінансування Митної служби. На сьогодні, на жаль, голова Митної служби не може нічого зробити для того, щоб забезпечити розвиток інфраструктури, розвиток соціальної сфери, тому що Державна митна служба фінансується у нашій державі по мінімуму, даючи левовий шматок доходу держбюджету, Митна адміністрація фінансується по остаточному принципу, залишковому. Тільки заробітна платня, мінімальні витрати на інфраструктуру, мінімальні. І все. Тому, щоб говорити про те, що Муратов зміг щось зробити, потрібно сказати, а на що він може опертися. І, на жаль, на сьогодні держава не створила таких передумов в будь-якому, підкреслюю, керівнику Митної адміністрації, щоб він міг опертися на фінансування, на кадри, яким він довіряє, на підтримку політикуму, на розуміння суспільства і так далі. І чи то буде Муратов, чи то буде інший керівник Митної адміністрації, поки ми системно не поміняємо підхід до митниці, не перестанемо її шельмувати і утримувати як дойну корову, дуже складно буде щось виправляти і реформувати.